Виглядати стильно та не за всі гроші світу – мрія чи не кожної людини. А як це зробити? Звичайно, якщо ви підете до секонд-хенду. Ми вирішили поцікавитися у наших містян, чи ходять вони до секонд-хенду, чи можна там придбати хороші речі і, звичайно, чи дотримуються всіх норм гігієни. Сучасні магазини пропонують покупцям різноманітні речі доволі часто за завищену ціну. На жаль, не завжди такі вироби гарної якості. Альтернативний варіант – секонд-хенд. Саме в таких закладах можна знайти гарні речі, при цьому за невелику вартість. Позитивне. Деко немає грошей, може собі дозволити купити якісь речі. Думаю, я останній час скоріше ходила, тому що не дуже вистачало. Тепер уже більше вистачає, менше. Але я знаю, я рахую, що позитивне, тому що деякі люди не мають доходу. У меня много знакомых там одеваются, и я вижу, что я знаю, что там есть очень хорошие вещи по низким ценам, но я не знаю, как-то не доходили. Та цена нормальна, раз заходила, цена нормальна. Може бути ціна. Просто не речі нормальні теж, обично, но просто не купляла. Я считаю, это удобно для тех, кому кто может купить экономные вещи. Типа, многие стесняются одеваться в секонд-хендах, но многие находят там крутые вещи. Недарма секунд у народі часто називають гуманітаркою. Ношений одяг – це свого роду гуманітарна допомога з інших країн. Всі люди поділяються на категорії. Одні визнають комісійні магазини, інші – тільки за нову продукцію. З однієї сторони, воно дуже добре, тому що якби за малу ціну, але можеш вибрати інколи собі красиві речі, а з іншої сторони не дуже, так як я вірю в те, що в речах зберігається енергетика того, хто їх носив до вас. Я вважаю, що інколи це дуже хороший спосіб знайти хороші речі, дійсно. Вони інколи купити дорожчу річ. І ти будеш знати, що вона твоя, нова, ніхто її до тебе не носив. Напевно, тому що здається, що якби там речі використані. І все-таки хочеться, якщо є можливість, якщо кошти дозволяють, хочеться придбати нову річ, а не в секонд-хенді. Колись раніше я відвідувала секонд-хенди і шукала бажано з бірочками все-таки не використану одежу, а все-таки нова, але по оцінці. Проте є речі, які більшість людей вважають неприпустимим купувати саме у секонд-хендах. Зокрема, мова йде про нижню білизну. Думаю, що не треба купляти у секонд-хенд. Ось такі речі? Да, ось такі речі, то не обов'язково купляти. Такі купляти краще, щоб вони були нові. Це ні, це я повністю противник цього. Носки, труси, лівчики, я таке навіть не дивлюся. Я можу подивитися якийсь верхній одяг, а так ні. Звичайно, кожен сам для себе вирішує, де купувати одяг і скільки на нього витрачати грошей. Проте секонд-хенди можуть стати оптимальним рішенням для багатьох українців під час фінансових труднощів. Головне – мати хороший смак і трохи уяви.